не можу завагітніти, що робити? Це запитання, яке часто отримує Google. Там ми його, власне, і знайшли. Також його регулярно чують від жінок, практикуючі лікарі-гінекологи. Хоча насправді гінекологія відповідає за зовсім інше питання. А проблема навіть не завжди на боці жінки. Тому тема потребує розбору. Отже, чому я не можу завагітніти і що робити? Перш за все, давайте розберемося, чи до профільного спеціаліста ви звертались по допомогу. Зазвичай жінки консультуються з лікарями-гінекологами. Але лікар-гінеколог досліджує стан жіночого організму, а не оцінює функціональність репродуктивної сфери. Тому при проведенні гінекологічного огляду задача лікаря-гінеколога – виявити або виключити ті хвороби, які можуть впливати на можливість настання та виношування вагітності. У разі, якщо вагітність не настає протягом року регулярного статевого життя, вам потрібна консультація репродуктолога. В середньому 15-20% жінок мають труднощі з настанням вагітності. Але в 30-40% випадків причина криється в партнері. Тому лікар-репродуктолог допомагає визначити репродуктивний потенціал жінки або пари і скласти індивідуальний план обстеження та лікування. Отже, ми визначились, до якого саме спеціаліста потрібно звертатись. А тепер можемо перейти до основного питання, чому ж вагітність не настає. Для відповіді, перш за все, потрібно оцінити оваріальний резерв або ж кількість яйцеклітин в яєчниках жінки. Щоб оцінити цей момент, використовуються як лабораторні показники, це кількість антимюллерового гормону та інгібіну Б, а також підрахунок кількості антральних фолікулів під час ультразвукового дослідження. За результатами цих обстежень, всіх жінок ми умовно можемо поділити на три групи. Перша – це жінки з нормальним оваріальним резервом, тобто ті, які мають достатню кількість яйцеклітин. Друга група – це пацієнтки з надмірним оваріальним резервом. Так, таке теж буває. І найчастіше – це пацієнтки з мультифолікулярними або полікістозними яєчниками. І нарешті третя група – це жінки з низьким оваріальним резервом. Гадаю, що ви й самі вже здогадались, що це означає. Далі репродуктолог оцінює фертильний потенціал чоловіка за допомогою спермограми. І у нас про це є окреме відео. Окрім оцінки репродуктивного або фертильного потенціалу пари, репродуктолог має впевнитись в прохідності маткових труб, наявності овуляції та виключити більш рідкісні форми розладів фертильності, такі як імунні або гематологічні. Але буває так, що за результатами обстежень все добре, а вагітність все одно не настає. В такому випадку мова йде про так зване ідіопатичне непліддя або ж непліддя нез'ясованої етіології. Кількість таких випадків становить від 15 до 20%. Але, щоб отримати результат, не завжди потрібно знати, яка саме причина призводить до ненастання вагітності. А причин може бути багато. Перша – це вік. Оптимальний вік зачаття дитини для жінки – до 36 років. Далі кількість та якість яйцеклітин знижуються. Наприклад, в період з 35 до 45 років природня здатність жінки завагітніти знижується майже до 1%. Це в середньому. Чоловічий вік не так критично впливає на якість сперми. Далі впливають шкідливі звички та спосіб життя, гормональні розлади, стрес, генетичні чинники, операції на органах репродуктивної сфери. Тому, якщо у вас в планах є народження здорової дитини, але ви маєте певні особливості, заздалегідь звертайтесь до репродуктолога. Особливо, якщо йдеться про порушення менструального цикла, короткий або довгий, менше ніж 21 або більше ніж 35 днів. Наступний чинник – це настання ранньої менопаузи по жіночій лінії, оперативні втручання, наявність важких захворювань. Це можуть бути аутоімунні, ендокринні або онкологічні хвороби. Репродуктолог оцінить ваш фертильний потенціал і визначить, що саме потрібно робити, щоб завагітніти і народити здорову дитину. На щастя, сьогодні в медицині є дуже багато дієвих інструментів. І це всім відоме екстракорпоральне або штучне запліднення, стимуляція овуляції, внутрішньоматкова інсемінація та інші методи.
Задача лікаря – обрати оптимальний метод саме для вас.